Значки, медалі, жетони та ордени, котрі вивчає наука фалеристика, представлені на виставці запорізьких колекціонерів «Знаки історії Запоріжжя». Експонати з 1932 року й донині. Сергій Позняков колекціонує такі 48 років. З його особистої колекції тут 610 значків. Присвячені вони всі підприємствам нашого міста. Вони присвячені підприємствам нашого міста, котрі мають значки, починаючи від 50-х років і завершуючи сучасними. Представлені найбільші та малі підприємства, управління, котрі впливають на економіку нашого міста. Тут представлена третина моєї колекції, а загалом у ній близько 2000 значків. За словами колекціонера Олександра Єрьоменка, є на виставці й рідкісні експонати. Із рідких значків ми говорили, от то, що відноситься до мене, да? Із рідкісних значків – Дніпробуд, нагородні значки. Вони виконані у формі ордену з номерами, закрутками, посвідченнями і з пільгами. Також значки рідкісних майстрів, зокрема Геннадія Івановича Гридасова. Він – народний художник, на жаль, вже помер. Якщо пройтися залом, то у малих тумбах стоять саме мої значки. Кожне пано має свій напрямок. Перше пано – це життя міста з усім його різноманіттям, життя індустріального міста. Там також стоять пам'ятні медалі. Далі розкрита козацька тема. Від 200-річчя святкування Запоріжжя і до сьогодні. Запорізький обласний краєзнавчий музей і три колекціонера приватних, мешканці Запоріжжя, Георгій Железнов, Сергій Позняков і Олександр Єрьоменко. Ось ми в тандемі, так сказати, да, створили виставку фалеристики «Запоріжжя індустріальне». Тут на виставці представлені значки, десь понад 1000 екземплярів їх різного періоду. Ну, більшість, звісно, це вже радянських часів, тобто періоду індустріалізації. За словами організаторів, експонуватиметься виставка протягом 2 місяців. Анастасія Шевченко, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.